Добрий день, вас вітає Луч. Пропонуємо вам літню колекцію «Мультібренд». Це жіноча колекція. Вона буде складатися з таких брендів. Guess – це основа колекції. В лоті буде більш ніж 50% цього бренду. Також буде Lee Cooper. Це класична футболочка Lee Cooper. Така футболка буде майже в кожному лоті. Вона класна. Стильні труби від Lee Cooper. Висока посадка. Цей топ Guess, такої сексі. Він красунчик. Ще один бренд, який буде в лоті, це Принцес Там-Там. Це натуральні тканини, це висока якість, французький бренд. Зараз ми показуємо вам ромпер, маленький комбінезончик на літо. Всі лоти ми склали по 29 одиниць. Але лоти дуже відрізняються один від одного. Міксувати була важка, тяжка така задача, бо моделей було. Футболочка Guess. Принцес Там-Там. 100% шовк. Шовкова така блуза. Класичне. Кружевное, як мережевне платтячко від Guess. Lee Cooper, класична футболка. Розміри в лотах до 2XL. Джинсова спідниця. Guess. Ця модель футболки буде в кожному лоті, можуть відрізнятися кольори. Тонесенький трикотаж, дуже приємний, м'якенький. Спідниця Stretch від Guess також майже в кожному лоті. Дуже класний боді Guess. А це мультібренд. Плаття, підкладка, не підкладка, а чохол є. Це італійський бренд. Воно на плечі може спускатись. Тут резинка. Гарний колір, гарна модель. Подобається? Мені дуже. Guess. Футболку в такій якості ми вже показували. Це Lee Cooper. А це маєчка. Love, love, love. Guess. Шорти прошва. Принцес Там-Там. Натуральний склад. Плаття-халат від Guess. Чудове. Ще один варіант боді Guess. Ззаду є у нас фірмовий брендовий логотип. Легенький трикотажний такий туніка. Вибачаюсь, від Принцес Там-Там. І йде пояс у комплекті. Шорти Guess. Дуже приємний колір. Тенісне плаття Франція, бренд Джот. І останні дві одиниці – це блуза від Guess. Вона в кожному лоті. О, шиворот на виворот показує. Ну, там не грає ролі. І топ Принцес Там-Там.
Ми зараз з вами подивились лот номер 5. Такий класний. В ньому 29 одиниць. Ціна 10,5 євро за одиницю. При покупці 3 і більше лотів ціна нижча. На зв'язку ваш луч. Пока!